Найулюбленіші свята дорослих та малих – це, звичайно, новорічні. Новорічна казка в серці кожного з нас в будь-який час. Тому давайте створювати святкову атмосферу навколо. Це дуже легко зробити з величезним асортиментом новорічних товарів. Ми пропонуємо вам пухнасті ялинки, яскраві іграшки, чудові гірлянди, святковий декор та текстиль. Все для того, щоб свята були затишними та атмосферними. В каталозі ви можете замовити різнобарні іграшки різного розміру. Велика упаковка чудово підійде для прикрашання не лише ялинки, а й оселі та саду. Чудові фігурки, гноми та ельфи допоможуть створити святкову атмосферу і підняти настрій. Без гірлянд неможливо уявити різдвяні та новорічні свята. І нам є, що вам запропонувати. Гірлянда з зірочками – це незмінний хід продажів, адже вона створює справжню казку вдома. Новорічні кружки, серветки, свічники та скатертини – це милі деталі, які надихають та створюють затишок. Зручно, що все можна замовити в одному місці і не бігати туди-сюди. Замовляйте новорічний декор, ялинки, гірлянди, іграшки в каталозі за посиланням під відео, а за зекономлений час витрачайте на відпочинок та сім'ю. Чудових свят!